Краса не потребує жертв. Про це добре знають у магазині «Віола». Тут ви можете придбати якісну жіночу, чоловічу та дитячу білизну відомих українських та закордонних виробників. Колекція завжди оновлюється і захоплює своїм різноманіттям. Щоб відчути красу і комфорт одночасно, приходьте у магазин «Віола», місто Коломия, вулиця Театральна, 28. У серці Коломиї магазин краси та комфорту «Віола». Тут можна придбати надзвичайно гарну та комфортну білизну, купальники, домашній одяг для дітей, підлітків, жінок та чоловіків. В наявності є все – нічні сорочки, купальники, бюсти, є коригуюча білизна, також колготи, бандалетки. Білизна у нас є для щоденної носки, так само можна якісь особливі моменти підібрати. Можна для наречених також у нас є моделі. Чоловіча білизна. Це є купальні шорти, це є боксери, це є плавки, це є футболки, до речі, теж домашні костюми, прогулянкові костюми. Працюємо з відомими провідними фірмами, з якими ми вже співпрацюємо не один рік. За якість ми гарантуємо. З радістю підберемо вам найкращу, найкомфортнішу білизну, проконсультуємо, підберемо. У «Віолі» для постійних клієнтів 5% знижки. Також тут діють різноманітні акції. Магазин «Віола» – стильно, красиво, доступно.